це політичне переслідування. Цим займається НБУ вже півтора роки. Я привожу приклад. Да? От обирати мені міру запобіжного заходу. Коли нікуди не ховаюсь, коли склав депутатські повноваження. Мало того, коли я і мої адвокати юридично бачимо, що немає навіть змісту до самого злочину, вони хочуть утримання і 300 мільйонів застави. Це адекватно чи неадекватно? Це абсолютно неадекватні дії, тому що НАБУ діє разом зі своїми патронами з грузинської мафії наступним чином. Безпідставний арешт, утримання під вартою і піар. Тому що вони готуються до виборчих кампаній. Їм здається, що вони на цьому зароблять політичний капітал. Вони на цьому політичний капітал не зароблять. Я, до речі, можу сказати вам досить цікаві цифри. Минулий четвер Центр Разумкова завершив черговий етап соціологічних досліджень. І там була одна графа, яка стосувалася силових структур нашої держави. Як до них наші громадяни відносяться? НАБУ – мінус 43%. Ми ці цифри зробимо публічними, опублікуємо. Тобто вони дискредитували саму навіть тему боротьби з корупцією. Мало того, вони, я вважаю, навіть загрожують національній безпеці, вибачте. Все, за що вони не беруться, воно зупиняється, отримує збитки, не йде на приватизацію. І при тому, що їм на це наплювати. Це абсолютно безвідповідальні люди, яких цікавить тільки власна політична кар'єра, але за них українські громадяни не проголосують. Тому лінію, яку треба тримати політичне, це моя точка зору, треба міняти керівництво НАБУ. По якійсь процедурі, саме хитрі, щоб ніхто не впливав, але ставити дійсно професіоналів, а не тих, хто в себе на батьківщині забоявся відповідати перед законом, я маю на увазі грузинську бригаду, да? І вони приїхали тут нам розказувати, як боротися з корупцією. Смішно.